У Дніпровському апеляційному суді 4 серпня відбулося чергове засідання з розгляду апеляції генерал-майора Віктора Назарова. 18 листопада 2014 року Генеральна прокуратура України оголосила Назарову підозру у службовому недбальстві, що призвело до загибелі 49 військових через збиття проросійськими бойовиками літака Іл-76 над Луганськом. У 2017 році Павлоградський міськрайонний суд ухвалив рішення про 7 років позбавлення волі. У 2018-му апеляційний суд у Дніпрі задовольнив клопотання генерал-майора про проведення повторної експертизи у справі. Засідання суду 4 серпня почали із рішення щодо розгляду висновків експертизи. Адвокат родин загиблих Віталій Погосян наполягав на розгляді тільки висновків одного питання експертизи – щодо причинно-наслідковий зв'язок дій посадових осіб із трагедією. Суд задовольнив прохання Віктора Назарова розглянути матеріали експертизи загалом. 100 сторінок висновків суддя читала більше 2 годин. Колегія суддів Дніпровського апеляційного суду ухвалила зобов'язати Офіс генерального прокурора надати до наступного засідання додаткові матеріали кримінального провадження, які знаходяться в Офісі генерального прокурора. Наступне судове засідання призначили на 24 вересня 2020 року. Експертиза не на користь Назарова, ну я вважаю, що там іншого і не могло бути, тому що там експертиза, на мій погляд, дуже чудова. Там розтлумачені всі поняття, там дуже чітко визначено, хто, коли, що повинен був робити. Тому захист припускає зараз лише тільки те, що один експерт не приймав участь. Однак я вважаю, що це допускає ця інструкція, це все зроблено в рамках діючого законодавства. Полюдячи, мог би навіть цей самий генерал сказати, винний. І в нас би мужики б поняли, може б жінки не поняли, а мужики б поняли його. Страна не воююча, ніколи не воювала, ніде нічого. Ну, коли генерал заявляє, що я не знаю, як вони туди потрапили, то це шок, розумієте? Я взагалі не знаю, навіщо вони там потрібні, ці всі генерали. Ці експертизи, принаймні моя провина, в пряму вже не зазначається. Експертами зроблено висновок про те, що безпосередньою причиною збиття літака були дії терористів. Тобто фактично не визнають, що це був терористичний акт. Ну, по великому рахунку, це не новина, тому що паралельно з моєю справою триває справа інша про терористичний акт. Вони зробили висновок такого плану, значить, що дії певних посадових осіб штабу АТО. Тобто, якщо в попередній експертизі вони всюди і завжди писали, що це я в усьому винний, а сторона захисту, і ми неодноразово наголошували на тому, що такого не може бути в армійській вертикалі підпорядкування, коли рішення приймають і виконують десятки людей різних, скажімо, щаблів управління. От. І висновок, той, який зараз зробили експерти, він, в принципі, нас задовільняє, оскільки він співпадає з нашою версією, що не можна розглядати мою провину одноосібно.